ось той самий момент, коли обидва музиканти на сцені і у них одна на двох музика. Але повернемося у початок цієї історії. Був вечір буденного дня, і прийшло багато людей до залу філармонії. Вони хотіли бачити, чути та порівняти виконавський та композиторський талант представників двох культур – Олега Полянського із Харківського району «Нові дома» та Темпея Накамури, родом із Осаки. Першим до роялю вийшов наш піаніст. Я в детстве не чувствовал как бы такой вот музыки, как моей стихии. Вообще у меня не было такого ощущения. И только где-то в 17 лет, благодаря моему педагогу, когда я поступил в музучилище, я внезапно понял, это да, это то, чем я хочу заниматься. Вот. Я пытался в течение нескольких лет догнать то, в общем-то, для чего у многих людей уходят долгие детские годы. Мой педагог, она сказала мне так: тебе уже 17 лет, ты уже, дедушка, да, для фортепиано, говорит. Ты должен вот сейчас, здесь и сейчас уже там исполнять листа, то есть вот. У 14 Полянський всерйоз почне грати на піаніно. Через 3 роки він студент Харківського музичного училища, а потім консерваторії. У мене було звичайне щасливе дитинство, скаже Олег у інтерв'ю. Ніхто мене не примушував грати гами. Це був виключно особистий вибір. Музика, що пише Олег Полянський, увібрала в себе класику, джаз, ф'южн, рок, нью ейдж. Темпей Накамура з'являється на сцені стримано. По-самурайськи витримує паузу у поклоні, вмикає камеру, на яку записує усі свої концерти, і починає грати.
Темпей брав уроки музики у 18, а до того займався дизайном та оформленням фасадів будинків. Декілька років самостійних занять, 6-7 годин на день і вступ до університету мистецтв у місті Осака, який Накамура закінчив із відзнакою. Я не знаю, що потрібно для того, щоб моя музика в мені зазвучала. Це якась стихія. Мої враження від життя, мої подорожі, мої нові знайомства – це вони надихають мене. І хочеться швидше сісти за піаніно і усе це зіграти. Моя музика – це спонтанний імпульс. Темпей Накамура ніколи не записує свої твори у нотах. Вони поки живуть тільки в моїй голові, скаже він. Може, колись засяду та й зафіксую їх. А поки у мене зовсім не вистачає часу. Сидіти на одному місці – це не для Темпея. Він грає багато концертів по всьому світу, а ще любить просто вийти на вулицю із своїми клавішами, поближче до народу. Я грав на вулицях Нью-Йорка та Лондона. Я виконував свою музику просто перехожим. Це допомагає мені відчути ставлення звичайних людей до того, що я пишу. Одна справа – виступати в концертній залі, зовсім інша – грати на публіку, яка зовсім не підготовлена до сприйняття. Я знаю об этом, я знаю, я никогда до этого, действительно, я никогда не видел пианиста такого как бы значения, который бы выступал на улицах. Потому что до этого никогда не было electronic keyboards, которые позволяли это делать, а вынести на улицу рояль, это было это очень, сами понимаете, нелегко. Но я знаю о том, что многие великие музыканты в Нью-Йорке, такие как Пако де Люсия, допустим, они часто вот выходят вот так на улицы, вот на люди, на людях, на публику вот так вот выступить. Да. Вот, то есть есть такая действительно тенденция. Эксперименты Темпея Накамури ґрунтуються на класиці, музиці джаз, включають у себе елементи прогресивного року, але те, що я пишу, не прив'язане до одного із жанрів, каже Темпей. Моя музика – це такі невеличкі шматочки, це їх я чую. Але найскладніше – вибудувати їх логічно і отримати суцільну музичну тканину. Це було дуже незвичне інтерв'ю. Спочатку звучало запитання, потім воно перекладалось на англійську, далі на японську, таким самим чином я отримувала відповідь. Але одне слово було зрозуміле без перекладу. Аніме. Мода на аніме серед підлітків дуже зрозуміла Темпею. Ми, японці, народжені для того, щоб дивитись аніме. Я люблю його з дитинства, і моя пристрасть вже багато років не проходить. І ось той самий момент, коли обидва музиканти на сцені, і у них одна на двох музика. Іспанія у джазових ритмах. Видатного американського піаніста та композитора Чіка Корії. Thank you.
вони вперше грають разом. І поки не дуже зрозуміло, дует це чи дуель. Вы знаете, дуэль я бы не назвал это, поскольку как бы очень теплые чувства взаимные как бы у меня и у Темпея, поэтому это дуэт все-таки, да. Мені здається, що дует із нас вийшов. Це відчули і наші слухачі. Я дуже вдячний за портрет. Дівчина із зали віддала мені його разом із квітами. Мені дуже приємно і, здається, я тут дуже схожа. Мені дуже сподобалось в Україні, і я бажав би повернутися.